Цими вихідними надзвичайне Кихуста визволили 43-річного місцевого мешканця неушкодженим з-під залізобетонного перекриття. Конструкція впала на нього під час проведення ремонтно-будівельних робіт на вулиці Садовій. На щастя, хустянин практично не постраждав, відбувся лише переляком та незначними травмами. Те, що сталося з ним, ніяк ще як дивом не назвеш. До рятувальників Закарпатської області надійшло повідомлення про те, що на території домоволодіння в добудові до житлового будинку стався обвал залізобетонного перекриття. Під ним опинився чоловік, який проводив там ремонтно-будівельні роботи. Рятувальники дісталися до місця, за допомогою пила, також гідравлічного інструменту, розрізали це перекриття і дістали звідти чоловіка. На щастя, а також на загальний подив, він ніяких ушкоджень не зазнав. Медики надали йому першу долікарську допомогу і у подальшому госпіталізації не потребував.